ж мене нереально виручиш. Так, дивися, ось сценарій «Врода на природі». Візьмеш той, на якому написано «Міжнародний випуск», зрозуміла? Так. І в бюро перекладів скажеш, що це дуже терміново, максимум до завтрашнього ранку. Це важливо. Так, слухай, може ти ще сама його привезеш на майданчик? Бо Аня мене зранку так затягає жах. Добре, я зроблю. Знайду, замовлю, заберу і привезу. Ти справжній друг. Вибач, я побігла. Так. Інші теки вже завтра заберу. Правда, ми з тобою добре працюємо? Так. Як одне ціле. Ти, я. Чуєш? А нам треба все разом робити. Ну, в нас так краще виходить. Ніби одна сім'я. Розумієш? А що тут розуміти? Ти, я, Ольга Валентинівна, ми як рідні. Зоряна, я піду і допоможу столи розставити. А до чого тут Оля, Зоряна? Я ж про себе кажу. Що за людина? Зірвав мені весілля. Божився, клявся, що жити без мене не може. Тепер Оля, Зоряна? Ти взагалі мені пропозицію збираєшся робити? Я заміж за тебе хочу. Весь вечір мовчиш. Щось не так? Я втомилась. Я 5 разів це сказала, поки ми йшли додому. Ви що, не розумієте? Ви мене взагалі чуєте, чи я розмовляю китайською? Привіт. Привіт. Втомилися? Угу, особливо Люба. Бурчить щось весь час про глухих китайців. Привіт. Привіт. Як справи? Все добре. Я вчасно подала сертифікат про закінчення онлайн-курсів, і тепер маю тестове завдання розглянути у Черкаси Силікатбу. Клас! Вітаю, племінничко. Дуже дякую. Доню, тебе візьмуть у департамент розвитку, як ти хотіла. Буду на це сподіватися. Вітаю, сонечко. Дякую, але рішення за Денисом. Ну, звісно, він генеральний директор підприємства. Та, Денис тебе візьме, ось побачиш. Він не може не взяти, тому що ти... Крута! Дівчата, а давайте швиденько приготуємо стіл і відсвяткуємо цю справу. Можна? Угу. Так. О, сирники! Я пишаюсь тобою. Ти так погано вчилась в школі. Просто жах. Ледь її скінчила. А тут такий успіх. Не звертай на неї уваги. Люба сьогодні не в гуморі. А в школі ти вчилась погано, тому що тобі було не цікаво. А зараз ти нарешті знайшла справу, яка тобі до душі. Так. Вчора був останній день подачі документів на вакансію у відділ розвитку.
Яна встигла. Не знаю як, але вона екстерном закінчила курси з маркетингу. А що то за курси? Не складні, аби підпрацювали? В тому-то й справа, мамо, що навпаки. Я дізнавався, курс багатомісячний. І мало кому навіть після першого року навчання вдається отримати сертифікат з першого разу. А Яна склала іспити з рекордно високим балом. Так молодець дівчинка. Напевно, це у Матвієнків спільна риса. Обидві сестри дуже талановиті. Не знаю, що до родоводу, але Яна дійсно дуже старанний і відповідальний працівник. Вона легко знаходить мову зі співробітниками, з нею комфортно працювати. Якщо ти забереш її до своєї команди, то мені буде шкода втрачати такого співробітника зі свого телеканалу. Вибач, сестричко, але якщо Яна вирішила піти з костюмерів, то це її рішення. Чекай, ну якщо дівчинка заслужила, треба її заохочувати. А ти вже щось вирішив? Ти береш її? Мабуть, так. Яна показала блискучий результат. Аню, а ти пишаєшся сестрою? Ну, звісно, я нею пишаюся. Як ніхто. Ось побачите, приміщення, яке Єна знайшов для моєї кондитерської, воно просто ідеальне. Я вже стільки наслухалася про твого Гену, хочеться побачити, що ж він знайшов такого особливого. Ува! Кондитерська не твоя. Ну, вона не тільки твоя, вона наша. Так наша, наша. То я ж просто... Це далеко? Та ні, тут півгодини. Не квапишся ти. Пішли. Ой, мамо, Жанна, а куди це ви зібрались? Ми на ринок. На ринок? Чудова ідея. Я з вами. Ні, ні, ні. Хвилинку тільки. Ну, навіщо тобі з нами? Ми її купимо, що треба. Так я не знаю, що я хочу. Ото побачу її. А не знаєш, то лишайся вдома і думай. Сьогодні шоу Ані. Врода на природі. Прямий ефір. Ну, ти нас затримаєш на ринку, а я не хочу запізнюватись до початку передачі. А як надумаєш, що, то ти телефонуй. Ми швиденько. Швиденько. Добре. Ідіть самі. Привіт! А я тебе шукаю, шукаю, дзвоню, а ти не відповідаєш. Привіт. Вибач, я була так зайнята костюмами, мабуть, не чула виклику. Давай допоможу. Ні-ні-ні, дякую, але я не хочу тебе ставити в незручне становище. Генеральний директор комбінату несе сукню. Денис? Нічого, я не бачу в цьому нічого страшного. А давай зробимо так. Я тобі допоможу віднести речі, а ти присвятиш мені 5 хвилин свого часу. Ми підемо вип'ємо каву, поговоримо, у мене для тебе дуже важлива новина. У тебе дуже смачна кава, як завжди. Дякую. Я хотів тобі сказати, що я вражений. Тобто, Яно, ти велика молодець. Швидко закінчила курси, успішно здала іспити. Ти дуже здібна. Я думаю, з любою справою ти справишся дуже чудово. Так, але на роботу ви мене не берете. Чому не беремо? Мені в колектив потрібні люди саме такі, як ти. Яно, я приймаю тебе в штат відділу розвитку. Правда? Денис, я дуже-дуже рада. Я ознайомився з твоїм тестовим завданням і хочу сказати, що твої ідеї варто взяти на озброєння. Вони дуже цікаві і оригінальні. Дякую. Яно, а що у тебе з Андрієм? Ти прийняла остаточне рішення вийти з нього? Я тебе запитую не просто з цікавості, а як керівник. Може статись так, що тобі необхідна буде відпустка для весільної подорожі? Я не вирішила. Андрій чекає відповіді, а я не знаю, що йому сказати. А можна тебе запитати не як керівника, а як чоловіка моєї сестри? Запитуй. Ти коли-небудь шкодував, що одружився з Анією? Чесно? Було таке. А як думаєш, якби ти одружився з іншою жінкою, було б інакше? Чесно кажучи, я не думав про таке. За все своє життя Аня була єдиною жінкою, яку я хотів бачити своєю дружиною. Думаю, це нормально іноді шкодувати про одруження. Таке трапляється навіть зі щасливими парами. А ти щасливий?
А чому б мені не бути щасливим? Я одружився з дівчиною своєї мрії. Ти не знаєш правди, Денисе. Можливо, це тебе виправдовує, але невже ти сам не відчуваєш, що поряд з тобою не я? Невже ти щасливий з фальшивкою? Ну так, дійсно. Чому б тобі бути нещасливим? Дуже дякую за каву і за чудову новину. Мені вже час іти до своїх костюмів. Вітаю. Тепер ти частина команди «Черкас Силікатбуд». Найближчим часом відбудеться твоє офіційне оформлення, і ти зможеш приступити до роботи. Дуже дякую. До зустрічі. Ну, все добре. Ти кликала мене? Не кликала. Я шукаю тебе вже півгодини. Де переклад запитань до учасниць шоу? Він має бути з хвилину на хвилину. Я щойно звернула. Я чекаю його вже! Цілу годину! Через тебе, через твою недбалість, я не встигаю як слід підготуватись до шоу. У нас прямий ефір. Як я маю його вести? Якщо через тебе щось трапиться, я не знаю, що з тобою зроблю. Все окей? Так? Готова? Ну, тоді учасниці теж готові. Ефір за годину. Садаємо жару. Де хочеш його бери. Але щоб він був у мене зараз же. Зрозуміла. Ось тут, значить, буде стояти вітрина. А туди ми столики. Чекай. Чого? Вітрину треба ставити так, щоб її було видно одразу, як тільки заходиш. Вітрину з виробами. Ні, туди не можна. Не можна її туди ставити, тому що це північ. Я прочитала в інтернеті по феншую. Північ – це холод, негативна енергія, розумієте? Її треба ставити туди, там, де тепло, південь. А ось тут треба поставити статуетку триногої жаби з монетою в роті. Взагалі їх треба 9. Жаб. Я проти жаб. Чому? Катерина Іванівна, вони такі милі. І взагалі вони можуть стати фірмовим знаком нашої кондитерської. Рано ти здуріла? Чого? Фірмовий знак кондитерської. Тринога з чимось у роті? Монетою. Тоді вже давай тут все прикрасимо очеретом, напустимо комарів і назвемо на болоті. Кондитерська буде називатися. Жанет. Цікаво. Це дуже цікаво. У нас з тобою спільний бізнес, а назвемо ми його на твою честь. Ну так, ну тому що моє ім'я, воно звучить вишукано. Я ж не кажу, що треба назвати кондитерську Катерина Іванівна. Але можна якось інакше. Мила Катя, це теж вишукано. Добре. Давайте так. Щоб ніхто не відчував себе ображеним, об'єднаємо наші імена. Як? Ну як, наприклад, візьмемо початок наших імен і об'єднаємо. Жанна і Катерина. І вийде Жанка. Так, Жанка. Але ж можна інакше. Переставити. Буде кажан. Отут понавішаємо кажанів, поставимо триноги жабами. Катерина Іванівна, вам нічого не подобається. От тільки потім не ображайтеся, якщо у нас бізнес буде неуспішним. Жанно, ти як дитина. Ну треба ж мати на плечах голову і хоч що-небудь в тій голові. Це ж феншуй. О, де дідька лисого поділася Таяна? Помічниця. Привітання. Привіт. Як справи? Все гаразд. Прекрасно виглядаєш. Не проти дати мені коротке інтерв'ю? Залюбки? Скажіть, Анно, ви хвилюєтесь? Я чула вас сьогодні в гостях на шоу «Іноземні учасниці». Так, звісно, я трохи хвилююсь, бо ми ж одразу йдемо в прямий ефір. А щодо учасниць, це правда. Сьогодні у нас в гостях дівчата з різних країн. Це велика відповідальність вести таке шоу.
Так, і тому я дуже ретельно до нього готувалася. Скажіть, це правда, що ви будете спілкуватись з гостями англійською? Саме так, англійською. То крім того, що ви вродлива жінка, ви ще й поліглот. Дивовижно, Анна. Де це ти ходиш так довго? Аня вже сама не своя від злості. Скоро ефір, вона ще сценарій не бачила. Вибач, летіла як могла. Це мене в бюро перекладів затримало. Потім розкажеш. Дякую за інтерв'ю і удачне шоу. Дякую. От сценарій з перекладом. Алло, я тобі гарантую, що один такий вибрик, і ти вилетиш звідси, як пробка. Але це не я, це в бюро перекладів затримали. Геть з моїх очей. Мені залишилось кілька хвилин, щоб підготуватись до шоу, я не збираюсь витрачати їх на твої виправдання. Please welcome our today's guest, Beauty in the Wild Show. Йдіть сюди! Ані не шоу отут почнеться. Давайте, сідайте. А Оля де? А вона зараз приїде. Вибачте. Трошки затримується, сказала, що в банку там щось гальмують. Шановні глядачі, вітаємо вас на шоу «Врода на природі». Сьогоднішній випуск особливий, тому що у змаганнях братимуть участь красуні з різних країн світу. Моделі, акторки, співачки та навіть королеви краси. Прошу привітати наших чарівних гостей. А зараз ми познайомимося з нашими учасницями ближче. Хай. Вітаю. Glad to see you here. Представтеся, будь ласка. Hello. Доброго дня. Мене звати Джейн, я співачка з Канади. Дуже приємно. Розкажіть, будь ласка, стисло про вашу боротьбу з ожирінням. Що? Що вона мала? Яке ожиріння? Я ніколи не страждала на ожиріння. Ви жартуєте? Оплески нашій першій учасниці! Рада вітати вас на нашому шоу. Наскільки мені відомо, проблеми із зайвою вагою почалися у вас через надмірне захоплення алкоголем. Це правда? Це наклеп? Ви брешете? Хто вам заплатив? Нащо ви це робите? Я взагалі не п'ю. У мене алергія на алкоголь. Я на вас подам до суду. Жах. Вона ще питання переплутала. Хто їй сценарій писав? А я тебе попереджав, Яно. Одного дня ти сама себе поховаєш. Але зараз те, що відбувається, більше схоже на підставу. Це недопустимо. Якщо це розіграш, то він жорстокий і недоречний. Ви хочете зіпсувати мені кар'єру? У цьому справа. Я не залишуся тут ані хвилини. Я також йду. Що відбувається? Так задумано? Це розіграш? Please, I'm so sorry, but... Jean, I'm so sorry. Please stay with us. Аня, що відбувається? Аня що, впала? Вона знепритомніла? Уже на те. Не розумію, на що вона влаштувала таке під час шоу. Добре, що Оля такого не бачила, бо вона б... А чого телевізор вимкнений? Зараз же має бути Аніне шоу. Так, а що? Воно щойно скінчилось. Як скінчилось? Воно ж має тільки розпочатись. Так, у них там щось... А у них технічна проблема, і шоу скасували. Так, Олю, ти не переймайся. У цих телевізійників завжди щось трапляється. Так хотіли подивитись.
Це просто якийсь Армагеддон. Журналістів набігла. Сила вселенна. Хух, а представники учасних шоу взагалі такий скандал влаштували. Тимофій там ледь не на колінах перед ними. А ти як же, краще? Це ти мене, паскуду, підставила. Підсунула не той переклад. Я стільки для тебе зробила. А ти? Грай звідси! Ні секунди тут не працюватимеш! Аню, це не я. Я просто не встигала відвести сценарій в бюро перекладів і попросила Яну. А вона все перепутала і забрала не той сценарій. Яну? Так. Вона забрала сценарій і привезла його на майданчик. Вона тут? Зараз тут? Так. Яна, нам треба поговорити. Анно, скажіть, будь ласка, чому ви розпитували в учасниць шоу про ожиріння, алкоголізм? Звідки у вас така інформація? Що ви будете робити, якщо учасниці подадуть на вас судові позови, як обіцяли? А чи ви не боїтеся, що все скінчиться міжнародним скандалом? У мене немає коментарів, будь ласка, дайте мені пройти. Знімай. А прокоментуйте, що сталося під час зйомок. Ви дійсно знепритомніли, чи це був фарс? Дайте мені спокій! Дякую. Ой, біда. А що ж тепер буде за нею? Мені її так шкода. А мені ні. Аня загралася у зірку, і така ситуація – результат її поведінки. Вона ж була не готова до зйомки. Це очевидно. Це зухвальство і неповага до всіх. І до її колег, і до глядачів. Режу, чекай. Ну, чекай, ми ж до пуття ще не знаємо, що там сталося. Мамо, сталася катастрофа. Ви бачили вирази її обличчя? Вона мусила одразу вибачитися, а не стояти так кліпати очима. Ну, не можна бути таким жорстоким, Гришо. Ані вже дісталося, і ще дістанеться за цю помилку. Нам ще більше дістанеться. Нашим юристам доведеться розгрібати цю ситуацію. Та вона ж впала наприкінці шоу. Напевно, їй стало погано під час ефіру. Ось і наговорили усіляких насінитниць. Ну, як би там не було, а їй зараз погано. Перш за все, психологічно. Треба її підтримати. Вона ж тепер наша сім'я. Так, мамо, ваша правда. Гриш. Ми родина. І своїх у біді не залишаємо. Але чому ви не хочете, щоб я рекламувала вашу лінію косметики? Але ж ми з вами підписали всі папери. Все узгодили. Ви ж самі запропонували мені стати обличчям вашого бренду. А до чого тут шоу? Це непорозуміння. Кинув слухавку. Просто кинув слухавку. Тимофію Вадимовичу, я вам зараз все поясню. Це моя дурепа асистентка. Вона переплутала таке зі сценаріями. І почався балаган. Я зараз навіть не можу до своєї машини підійти, журналісти. Анно, ваша поведінка під час ефіру була неприпустимою. Ви зірвали зйомку, спровокували скандал. Ви поставили під удар мою репутацію. Вас звільнено, Анно. Зйомки в Черкасах я згортаю. Всі збитки, згідно з нашим контрактом, доведеться відшкодовувати вам. Як це? Тимофій Вадимович. Ні. Перечитайте ще раз свій договір. Особливо зверніть увагу на розділ про неустойку. Ви можете звертатись до суду, це ваше право. Та до чого тут суд? Справа ж не в грошах. Ви ж мені казали, що я дивовижна, що я телезірка, що я улюблениця публіки. Ви ось так просто мене звільните?
за один єдиний прокол. Так, прокол серйозний, але ж все ж можна виправити. Я вибачусь перед учасницями шоу. Все визнаю. Ви не можете мене так просто звільнити. Скандал – це теж реклама. Ви уявіть, як піднімуться наші рейтинги. А ну, взагалі, англійську знаєте? Бо в мене склалося відчуття, що ви не розумієте, про що говорять учасниці. Зрозуміло. А сценарії ви читали? А біографію учасниць вивчили? Я ж вам кажу, що моя... Анно, ваша поведінка, ваша брехня – це профнепридатність. Я ніколи не буду із вами працювати. До побачення. І звільніть приміщення. Негайно ж. Анно, хвилинку уваги. Прокоментуйте скандал під час прямого ефіру. Які у вас плани на майбутнє? Ви залишаєтесь на шоу «Вроду на природі». Скажіть, цей скандал якось зв'язаний з вашим звільненням з «Мрії тебе»? Дайте коментарі. Без коментарів. Знімай. Звільніть, будь ласка, проїзд. Заспокойся, Аню. Все мене, ми прорвемося. Я відвезу тебе додому. Мені потрібно поговорити з моєю сестрою. З Яною навіщо? Мені так треба. Де воно зараз? Я бачу, вона заходила на телеканал, коли я виїжджав сюди. Відвези мене до неї. Може, все ж таки спочатку додому, ти заспокоїся. Просто відвези мене до моєї сестри! Це все ти! Ти в усьому винна! Мене звільнено! Задоволена? Звільнено! Я не розумію. Хто тебе звільнив? Звідки? Ти знущаєшся? Ти навмисно дала мені не той сценарій шоу! Ти так хотіла мене знищити! Вибач, я просто помилилась. Я віднесла в бюро перекладів в нетутеку. Це брехня! Не кричи на мене. Не віриш? Сама перевір. На титульному аркуші була написана правильна назва. Мабуть, сценарій переплутали щодо мене. Пробач за мою помилку, але це було ненавмисно. Я тобі не вірю. Як хочеш. Але я тільки одного не розумію. Чому ти одразу не помітила, що питання не ті? Ти ж так добре готувалася. Ти вільно володієш англійською мовою, на відміну від мене. Чому одразу не помітила помилку? Галю? Щось трапилось? Потрібна допомога? Ти нічим не зможеш допомогти. Аню звільнили з «Вроду на природі» і мене разом з нею. От приїхала, думала, можливо, назад гримером на «Мрію» візьмуть. Ніяк до тями не можу прийти. Так і знала, що не можна Яні доручати той сценарій. Яні? А Яна тут до чого? Я її попросила допомогти мені, щоб вона відвезла сценарій на переклад, а потім на майданчик. А вона його привезла в останній момент, і Аня не встигла нормально підготуватись. І от я сиджу тут і ридаю. Які люди у Голлівуді. Привіт. Привіт. Ти що, перевтомився на вареничній ниві? Зараз тобі настрій підійму. Ну,
кухинями. Ха! Костюм супер. Це замість того драного, що я тобі зіпсував. До речі, Данило купив костюм, але міряти треба, він занадто схуд, працюючи санітаром. Може не підійти. Класний костюм. Це я бачу. А от що з тобою? Це через ту історію з любиною племінницею на прямому ефірі. Бачив, неприємна штука, але її скоро забудуть. Я теж так думаю. То в чому проблема, брате? З Любою ти помирився. Борги ми віддали завдяки мені. Костюм в тебе новий є. В чому проблема, брат? Всі чекають, що я Любі зроблю пропозицію. Вона і сама натякає. А як їй скажу, що в мене дорослий син, що я сидів? Люба, познайомся, це мій син. Вона як дізнається, що я їй збрехав. Вона мене вб'є. Ну так. Да. Паскудна ситуація. Аню, давай я зварю тобі чаю. Дякую, не треба. Я хотіла сказати, Аню, ти тримайся, ми з тобою. Усе з часом забудеться, замнеться. А ви звідки знаєте? Ви знаєте щось більше за мене? Ні, ну ніхто нічого не знає, напевне. Але, Аню, люди так влаштовані, що все з часом забувається. Моя кар'єра на телебаченні зруйнована вщент. Це кінець. Ти перебільшуєш. Ти розумна, обдарована. В твоєму житті ще багато що може статися. Але треба бути обережнішою. Обачнішою. Падати з неба на землю, Аню, це дуже боляче. Але в тебе є шанс навчитися на своїх помилках і знову злетіти. Я раджу тобі вибачитися публічно не лише перед учасницями шоу, але й перед усіма глядачами. Я знаю, я хотіла. А мене звільнили. Так, я можу ще довго принижуватись, повзати на колінах, посипати собі голову попелом. А все це марно. Марно. Це взагалі не я маю вибачатись, а моя дорогенька сестричка Яна. Це вона переплутала теки зі сценаріями і дала мені не ту. Твоя сестра тут ні до чого. Справа тільки в тобі, Аню. Ти не тримаєш удар, не реагуєш адекватно на проблеми. Ти шукаєш винуватих. А це неправильно. Якщо ти це зрозумієш, тоді зможеш претендувати на якісь кар'єрні висоти. Піду чай собі заварю. Аня слухавку не бере. Я дзвонила, їй дзвонила. Добре, що хоч Денис відповів, сказав, що вона вимкнула телефон. Аби її не мучили питаннями ці журналісти. Оля, заспокойся. Заспокойся тут з вами. Чому ви мені одразу не розповіли? Там, у Вареничній. Телевізор вони вимкнули. Думали, я не дізнаюсь. Та мені усі знайомі дзвонили. Он у всіх черкаських новинах про це тільки й говорять. Ну, ми не знали, як вам про це сказати. Ми хотіли вас захистити. Угу. Захиснички. Привіт. Привіт. Яно, доню, як там Аня? Денис сказав, що ви бачились після ефіру. Вона сильно засмучена. Не казала, що буде робити. Ну, як вона скаже? Аня засмучена, вона переживає, але думає, вона скоро оговтається. Угу. І коли це станеться, я завдам їй наступного удару. Ну от, попище. Сьогодні під час прямого ефіру шоу «Вроди на природі» стався неймовірний скандал. На шоу були запрошені красуні з Канади, Сполучених Штатів, країни Європи та Азії. Ведуча Анна Добровольська у прямому ефірі почала ставити глумливі запитання своїм гостям, вдалася до провокацій та відвертих образ.
коментувати свою обурливу поведінку, телеведуча відмовилася. Дивіться сюжет. А прокоментуйте, що сталося під час зйомок. Ви дійсно знепритомніли, чи це був фарс? Дайте мені спокій! Вимкни, будь ласка. Навіть Ліля не оминула увагою цю історію. Ліля порівняно з тим, як поливали брудом Аню інші журналісти, просто янгол. І правильно, що саме на мрії дали цей сюжет. А то потім усі б казали, що Кароліна на своєму каналі покриває свою родичку Анну Добровольську. З мене досить на сьогодні, я йду спати. Давай. Добраніч, сину. Добраніч. Ну що, як там Аня? Бабуся примусила її випити заспокійливе. Вона задрімала. Що плануєш робити з цим галасом у ЗМІ? Ти знаєш, я думаю, ми маємо підняти свої зв'язки, натиснути на пресу і швидко зам'яти цей скандал. Тату, ми нікого не підніматимемо. Нехай журналісти говорять, що хочуть, доки це правда. От якщо вони обріхуватимуть Аню, тоді я з ними судитимуся. Я завтра зустрінуся з представниками ЗМІ і дам офіційний коментар. Мені Кароліна допоможе організувати прес-конференцію. Вона не хотіла цього робити, але я її умовив. А Аня? Аня також виступатиме? Ні, Аня зараз краще не потрапляти на очі журналіста. Вона може розплакатися, а цього їй не потрібно. А чого ти маєш віддуватися за Аню? А заради мами ти б таки не зробив? Звісно, зробив би. Доброго ранку. Можна до тебе приєднатися? Я б хотіла з тобою поговорити. Про що? Справа в тому, що зйомки «Вроди на природі» припинили. І в мене вивільнився час для роботи на мрії. Я могла б повернутися до тебе на телеканал. На свою фортецю. Так, я розумію, я свого часу повелася з тобою дещо різко. Але ж це через втому. Я взяла на себе забагато роботи. Мій канал більше не потребує твоїх послуг. Кароліно, я тебе дуже прошу. Візьми мене, будь ласка, на мрію. Для мене це дуже важливо. Я обіцяю, я більше навіть не подумаю працювати на кількох проєктах одночасно. Я згодна на меншу зарплатню. У нас же так добре виходило. Рейтинги у своїй фортеці були дуже високі. І це було вигідно. Як для телеканалу, так і для силікатного комбінату. Я зможу досягти більших результатів. Ні, Аню. Я не візьму тебе на роботу. Ти кинула шоу, поставила мене у ганебне становище. Я не можу так ризикувати. До того ж, на щастя, ти не безробітна. Ти досі працюєш бренд-менеджером на силікат-боді у Дениса. Правильно? Це твоє остаточне рішення? Так. Mm.
Як вона могла так зі мною? Що трапилося? Я щойно говорила з Короліною, просила взяти мене на роботу. На шоу, яке я ж сама по суті і створила, на свою фортецю. А вона мені відмовила. Вона знає, що мені потрібна допомога, підтримка, а вона взяла і відмовила. Аню, послухай, заспокойся. Я не думаю, що тобі варто зараз повертатись до роботи на телебаченні. Принаймні, якийсь час. Чому це? Ти думаєш, що я не здатна? Що я не зможу? Ні, ти здатна, ти зможеш, я вірю в тебе. Але тобі спочатку треба розібратися з існуючими проблемами. З'ясувати, чому вчора виникла така проблема. А що тут розбиратись? Я тобі вже пояснювала 100 разів. Це Яна переплутала теки. Вона винна! Справа не в тому, а в тому, що ти не вимагала синхронного англійського перекладу. Любий, ти ж прекрасно знаєш, що в мене проблеми з англійською. Я не могла про це розказати всім на ТВ-15. Тому я і замовила письмовий переклад, щоб перестрахуватись. А на шоу я просто розгубилась. Коханий, послухай, ти маєш поговорити з Короліною. Будь ласка, вмов її, щоб вона взяла мене на роботу. Будь ласка. Ні, вибач. Я не можу. Кароліна самостійно керує телеканалом. І я не буду їй нав'язувати свої пропозиції. І ніхто не буде. Ви всі проти мене! Всі! Ви тільки кажете, що мені допоможете. А насправді ви всі тільки прикидаєтесь милими, турботливими. Я вас всіх ненавиджу! Аню. Аню. Радий вас усіх бачити і дуже вам дякую, що погодились прийти. Я хочу дати офіційний коментар з приводу неприємного інциденту, який трапився з моєю дружиною в прямому ефірі. Анна Добровольська нікого не хотіла образити. Трапилась плутанина. Прикра помилка, про яку вона шкодує. Незабаром вона сама з вами зустрінеться, відповість на ваші запитання, але наразі їй потрібен час, щоб оговтатись. Всі ми робимо помилки. Але кожен з нас має право і шанс на їхнє виправлення. Невже ви не помиляєтесь? Анна Добровольська заслуговує поваги, тому що професійна, талановита і добре знає свою роботу. Вона доклала чималих зусиль для того, щоб її програми були цікавими. Всього за кілька місяців вона змогла завоювати серця тисяч українців. Я пишаюсь нею. Добрий вечір. Якби ж то він був добрий. Чому ти так говориш, бо? Синку, Аня зачинилася у себе в кімнаті і весь день не виходить, як ми не просили. Ми вже і її матері дзвонили, Ользі. Вона приїздила, але Аня не схотіла з нею говорити. Зрозуміло, що у неї стрес, вона хоче побути сама, але ж їй треба хоч щось поїсти. Ясно. Аню, відчини. Чуєш? Аню, це Денис. Там щось не так. Чого ви кричите? Що у вас тут вже сталося? Аню!